Чехія на початку 20-х років минулого століття стала найбільшим у Європі центром закордонного українства. Велика хвиля еміграції була пов'язана з поразкою в боротьбі за незалежну Україну. У 1920-х роках була така хвиля міграції. Це, зокрема, це були здебільшого ті люди, які рятувалися від більшовицького такого переслідування, це інтелігенція, військова, ну, скажімо, ті мігранти. І саме у ці роки десь фактично біля 20 тисяч українців тоді переїхали у Чехію. Уряд Чехословаччини всіляко підтримував українців, відкинутих більшовицьким режимом. Виходили українські газети, часописи, діяли видавництва, середні та вищі навчальні заклади, музеї, товариства. З Відня до Праги перевели Український вільний університет та інші заклади. І, до речі, президент Томаш Масарик, він сприятливо так ставився до мігрантів українських, сприяв тому. І фактично ті умови, вони були сприятливою таким ґрунтом саме для переїзду і роботи. Там можна було навчатися, розвиватися, творчі здобутки мати. Більше того, навіть фінансування уряду Чехії сприяло навчанню студентства і сприяло творчим здобуткам інтелігенції українського. У міжвоєнний період у Празі жили й творили чимало видатних представників української культури, серед них Олександр Олесь, вже відомий поет. Сміються, плачуть солої, і б'ють піснями груди. Лірика поета гриміла по всій Україні, надихала патріотів і романтиків. Його віршами освічувалися в коханні. Олександр Іванович Кандиба, якого ми знаємо як Олександр Олесь, видатний український поет-лірик ХХ століття, який розширив стильовий і виражальний діапазон української лірики, підніс її можливості. Після більшовицької революції 17-го року Олександр Олесь не визначився своїми політичними пріоритетами. Власне, навіть існує така версія, що за вказівкою уряду Української Народної Республіки він 1919 року виїздить в Берлін. Але істина дорожча. Варто сказати, що Олександр Олесь ніколи не був урядовцем, політичним діячем, тим паче він ніколи не був дипломатом. Його жахала революція з її припливами, відпливами, неконтрольовані ситуації, і він вважав, що не можна важити народом, не можна проводити експерименти з народом, виснаженим Першою світовою війною і революцією. І вважав, що ці експерименти можуть привести до фатальних наслідків. Власне, історія України стала цьому і підтвердженням. У 1923 році до Праги переїхала родина поета, дружина Віра і 16-річний син Олег, який пізніше захистить дисертацію на звання доктора філософії. Перша половина еміграції, це 20-ті роки, були достатньо активними, адже вони пов'язані з надіями, устремліннями Олеся, його родини повернутися колись додому. Власне, він розпочав активну діяльність. Олександр Олесь заснував два журнали «На переломі» і «Сміх». Він ініціював і створив Союз українських журналістів і письменників. Активно співпрацював із комітетом по допомозі голодуючим в Україні, яким на той час опікувався Михайло Грушевський. Навіть планував відкрити своє видавництво у Празі. В еміграції Олександр Олесь багато пише про тугу за батьківщиною. «Живу і дихаю, і гину. І думи рвуться, як пташки, туди, туди, на Україну, яку я кинув на віки». Еміграція для поета стала трагедією, але попри біль і труднощі, він докладав чимало зусиль, щоб підтримувати на чужині життя української громади.
еміграція дає знати. Вона впливає на душу і на серце поета. Він казав, що у вигнанні дні течуть як сльози. До речі, інтелігент, інтелектуал Олександр Олесь дуже неоднозначно сприймав таку занадто велику пошану і опікування ним особисто. 1930 року, приміром, він був у Львові на запрошення громади і дуже дивувався. Його враження від цієї поїздки були неоднозначними. У листі до дружини Віри він, приміром, пише: «Запросили, кажуть, приїдете? Весь Львів до вас прийде. Нонсенс. Книжки мої їм не потрібні. А я, бачте, їм страшенно потрібен. Безглуздя якесь». До речі, іронічно сприймав Олександр Олесь і звісточку із батьківщини, коли 1929 року він дізнався, що в радянській Україні його внесено до лику класиків української літератури. І знову-таки іронічно і гірко говорив: «Ну що ж, хоч по смерті буду лежати серед порядних небіжчиків». У 1938 році в Празі відзначали 60-літній ювілей Олександра Олеся. Поет, як згадували учасники вечора, ніяковів і всім сердечно дякував. Ніхто тоді не знав, що найбільше життєве випробування йому принесе війна. До бою проти нацизму в лавах членів ОУН встав син Олег Ольжич. Останньою краплею, яка підірвала здоров'я Олександра Олеся, вкрай змученого переживаннями і проживанням на чужині в еміграції, стала звістка про смерть єдиного сина Олега, який загинув у червні 1944 року у фашистському таборі Заксенхаузен. Батько пережив сина всього на 42 дні. Прощатися з видатним поетом прийшли кілька сотень емігрантів – українці, білоруси, росіяни, а також чехи. Поховали Олександра Олеся в Празі на Ольшанському цвинтарі неподалік православного храму Успіння Богородиці. Саме Ольшанський цвинтар є, ну от скажімо, останнім місцем поховання багатьох видатних українських талантів. Там серед видатних таких талановитих художників, письменників, дипломатів є дуже багато таких видатних імен, композиторів, драматургів. І фактично це і є той некрополь, який є святиною національної пам'яті. І тому Софія Русова, наприклад, це фактично цей некрополь, він став таким, ну, святим місцем, можна скажемо, української такої національної громади. Ольшани у Празі – це український некрополь, святиня. Втім, щороку тут і на інших цвинтарях Чехії зникають українські поховання. Зникають тому, що не мають опікунів – державних чи приватних, які платять за місце на цвинтарі. От є прикладом іще те, що може спонукати доля також саме нашого земляка, поховання якого є на цвинтарі, що вже сім'я не може доглядати. Це відомий драматург Спіридон Черкасенко з Новобузького району. На початку 2017 року Україною розлетілася новина про ексгумацію праху видатного поета Олександра Олеся. У його могилі поховали чеха українського походження Володимира Михайлишина. Саме він за місце поховання поета на Ольшанському цвинтарі платив ренту – $770 на 10 років. Президент України Петро Порошенко доручив Міністерству закордонних справ перепоховати прах Олександра Олеся і його дружини Віри Кандиби в Україні. На це погодилися родичі поета, які нині живуть у Канаді. Ця подія, можливо, саме з ексгумацією Олександра Олеся, є таким поштовхом або, можливо, приводом з тим, щоб переглянули взагалі цю проблему. Тому що там, де не можуть опікуватися вже родичі або сім'я, цей обов'язок перекладається на державу. І саме, можливо, ці події, розголос, вони спонукали до того, що, наприклад, в Україні тепер прийняте рішення на державне піклування про перепоховання
зібрання таких видатних українців на Лук'янівському цвинтарі. У нас тут в Україні виділена ціла така алея для славетних людей з тим, щоб ми могли, скажімо, цю процедуру здійснити. І, до речі, отримана вже дозвіл на перепоховання Олександра Олеся. І тому, фактично, це така історичний поштовх до нашого переосмислення важливості вшанування видатних людей, пам'яті про них, оскільки це для них, це для нас дуже важливо формування нашої національної свідомості, культури, поваги, знання нашої історії, з тим, щоб на тому ґрунті будувати далі, подальше наше життя і цивілізований розвиток. Чим же завинив Олександр Олесь перед своїм народом? Переконана, нічим. Бо народ ніколи не забував свого поета, ніколи не віддавав його в забуття. Натомість в період сталінізму його ім'я викреслювалось з української літератури. Твори з 1930 по 60 рік не видавалися, не вводились до жодної програми. Вони мали піти в небуття за ідеологічними вимогами. Поет-емігрант не міг бути зразковим митцем для радянського народу. Напевне, завинив, можу припустити, завинив Олександр Олесь тим, що не розділив зі своїм народом страхіття голоду 32-33 років, не розділив сталінські репресії, ненависну німецьку окупацію, але, власне, поет і сам себе покарав. Покарав тим, що покинув свій народ і виїхав на чужину. Існує версія, що митці, які наділені великим талантом від Бога, мають дар провіденційності, передчуття. І такі поети, і їхні твори, їхні шедеври завжди залишаються актуальні. Напевне, такою є поезія Олександра Олеся. 1931 року він написав вірш «Пам'ятай». Як на мене, це своєрідний лист послання до нас, українців 21 століття. Коли Україна за право життя з катами боролась, жила і вмирала, і ждала. Хотіла лише співчуття, Європа мовчала. Коли Україна в нерівній борьбі вся сходила кров'ю і слізьми стікала, і дружньої помочі ждала собі. Європа мовчала. У гіркій і драматичній пересторозі поета рефреном проходить важлива думка. Ніхто ніколи замість українців не вирішить малих і великих справ. І не треба думати, що слабких у світі жаліють чи то шанують. Тому, пам'ятаючи слова Олександра Олеся, ми мусимо бути сильними.